Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода на вихідні дні. У суботу опадів не передбачається. У неділю майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. Температура повітря вночі – мінус 3, мінус 1 градус. Вдень – мінус 1, плюс 2 градуси. Вітер східний – 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 755 міліметрів ртутного стовпчика. День благодійності в Україні відзначається щорічно в кожну другу неділю грудня. Метою установи цього дня є підтримка громадських ініціатив, відверте прагнення українського суспільства до принципів милосердя і гуманізму, активне сприяння розвитку благодійної діяльності, підтримка організацій та структур, що займаються подібною діяльністю в умовах нашого сучасного суспільства.